сьогоднішніх місій, які брали участь у ліквідації наслідків. Боротьбу з атомною трагедією з перших хвилин вступили сотні тисяч людей, правоохоронці, військові, цивільні. Передусім, герої жизни зупинили поширення катастрофи, не допустили його переростання, винищувальний смерч для України та країн Європи. Низький їм за це Україна. Подвиг наших ліквідаторів достойно відмічений. Троє пожежних удостоєні звання Героя Радянського Союзу, чотири звання Героя України посмертно, 750 працівників відмічені державними нагородами. Керівництво міністерства буде приділяти увагу питанням соціального заходу та медичного забезпечення ліквідаторам аварії. Разом Асоціацією «Чорнобиль» його головою Василь Васильовичем Дубінцем і в подальшому будемо надавати допомогу чорнобильцям і їх сім'ям. Дорогі друзі, колеги, час плине, але подвиг наших працівників у ліквідації техногенної аварії буде жити в наших віках. І на завершенні хочу привітати вас, ваші родини, з великоднем, з травневими святами. Нехай вони принесуть кожному оселю радість, затишок та добробут. Дякую. Віддаючи належне кожному ліквідатору, буде справедливо відзначити особливі заслуги пожежників, дії яких визнані на державному рівні не тільки своєчасними, героїчними, мужніми, але високопрофесійними, ефективними. Цей подвиг героїв ціною свого життя був вирішальним у ліквідації пожежі як на 4-му енергоблоці, а також великої пожежі, яка мала місце 23 травня. Честь їм, шана і довічна слава. Чужечасні поклали наслідок Чорнобильської катастрофи і за відпущення усякої провини вільної і невільної. Присягнуть на стороні.
спасибо.